Знайомтесь, це Азарт. Таке ім'я він отримав через свою невгамовну вдачу. Пес постійно хоче кудись бігти, знайомиться із сусідами по притулку і дуже любить людей. Це попри те, що півроку тому пес ледь не загинув через знущання свого колишнього господаря. Той тримав чотирилапого на подвір'ї без їжі та води, рідко до нього навідувався. Та ще й так затягнув на шийник, що він намертво впився у тварину. Куски м'яса на шиї живі висять. Повністю некроз уже пішов, в неї тканин, відмирання тканин. Собака просто живцем почала гнити. Тоді рятувати собаку взялися волонтери. Вони на свій страх і ризик, але під наглядом патрульних, які приїхали на виклик, забрали замучену тварину. Відвезли у ветлікарню, а потім у місцевий притулок. Там Азарта і лікували. Дуже довго заживала, там і колол, Саша довго його з ним возився. І рани обрабатували, і кололи, і антибіотики, і все. Противовоспалительні. Так що... Зараз він же все зажило. Все зажило. За жорстоке поводження з твариною його господар міг би сплатити штраф або сісти за грати на 6 місяців. Та правоохоронці так і не побачили у діях хазяїна Азарта криміналу. Опитали якби свідків, опитали власника. Власник взагалі відмовляється від будь-яких пояснень, надання будь-яких коментарів. Документів він не надав на тварину. І якби за відсутністю доказів, згідно статті 284, провадження було закрите. Якщо хазяїн замордував собаку, а потім сказав просто, що вона не його, і він не з'явився і не поніс за це ніякого покарання, то я вважаю, що це дуже і дуже неправильно, тим більше в світлі прийнятих законів нашою Верховною Радою щодо жорстокого поводження з тваринами. Я відчуваю несправедливість як до тварин, так і до людей. Я спілкувалася тільки зі слідчим, який вів цю справу. Аргументи слідчого? Хазяїн сказав, що собака не його, документів в нього на цю собаку немає, і він від цієї собаки відмовляється. Значить, виходить, що так може будь-яка людина зараз собаку вбити і за це не понести ніякої кари, тому що собака не моя. І все. Слідчого було дуже важко виявити, застати на робочому місці і в телефонному режимі теж дуже було важко з ним домовитись. Я про неї знала, що вона закрита тільки з інтерв'ю з журналісткою, говорила речниця нашої поліції, що ця справа закрита. Скажіть, як ви дивитесь на такий підхід до цієї справи? Адже тримаючи на руках напівживу тварину, рятуючи її, чого ви чекали? Від поліції, від структур інших, які мали би зайнятися розслідуванням і покаранням? Звичайно, я чекала покарання, але якщо його немає, я і в подальшому буду спасати тварин і виручати їх з якихось їхніх тяжких положень. Що вам запропонували? Звернутися в суд, в прокуратуру? Так, запропонували звернутися в прокуратуру. Як ви вважаєте, слідчий розраховує на те, що на цю справу теж ніхто не буде звертати такої уваги? І враховуючи те, що це відбулося до того, як прийнятий цей закон, власник цієї тварини, який відмовляється від неї, не понесе ніякого? Думаю, що не понесе. Тобто таке ставлення до тварин є нормою життя для багатьох, тому що вони відчувають безкарність. І мені здається, в нашій країні ми ще дуже-дуже довго будемо йти до того, щоб за такий злочин була понесена кара. Якби ваша воля, що б ви сказали б цьому власнику? Відверто кажучи, ви хотіли б з ним зустрітися і подивитися хоча б, що це за, ну, сказати людина важко? Ну, я не знаю, що б я йому сказала. Мабуть, що його неправильно виховували батьки. Це треба, мабуть, його батькам дивитись в очі і питати, як ви виховали таку дитину?